14 вересня сміла потрапила до помаранчевої зони, аби отримати роз'яснення, як то кажуть, з перших вуст і найсвіжіші статистичні дані щодо поширення небезпечного вірусу територією міста. Журналісти Сміла ТВ 15 вересня в години прийому громадян керівником відділу завітали у міський відділ охорони здоров'я. Та візит знімальної групи до комунальної установи перетворився на справжній екшен. А реакція новоспеченого очільника відділу виявилася зовсім непривітною. А чого ви тут знімаєте? Будь ласка, хто вам дав ці повноваження? Закон України. З який закон України? Будь ласка, ви знаєте, що на сьогоднішній день, в нас іде COVID-19. Ви знаєте, що ми вже в помаранчевій зоні. Ви це знаєте? Так, я Левін Олег Володимирович, так? Я временно виконуючий обов'язки начальника місць здравого відділу. Так? Давайте то назвемо, мене звати Інна Шульга, я журналіст місцевого телебачення. Я вам розказую, в чому питання, чого ви берете оцю людину тут? У нас що це? Це що у нас? Якийсь то майданчик? Сйомочна група тут чи Олег що у нас? Я хочу вас запитати. По-перше, я підійшла. Вийшла ваш працівник відділу охорони здоров'я. Ви мене запитували? Вийти із комунального підприємства цього, будь ласка. І, будь ласка, я вас говорю, що на сьогоднішній день... Ви так поводитеся, ви наче я до вас додому прийшла, я вам говорю, слово. Ви вийдете, тому що в нас є COVID-19. Зараз іде повністю во всьому місті Сміл, 232 людини захворіло. Розумієте? Із них 8 дітей. Не заспокоїли керівника, який нещодавно змінив на посаді Юрчика, ані захисна маска на обличчі журналістів, ані збереження соціальної дистанції. Скажіть, будь ласка, з вами мені як поспілкуватись? Можна, так само можна. За межами? Якщо ви захочете, ви записуєтесь до мене, і я вас завжди прийму. Розумієте? Мені треба оперативна інформація, мені треба сьогодні на післязавтра. Будь ласка, Микола Олександрович прийшов сюди без маски, і в мене є це відео, так? Хто такий визнана... Микола Олександрович? О, Микола Анатолійович. Виявилося, що перед нами на прийом до Олега Левіна, котрий, нагадаємо, обіймає посаду керівника міського відділу охорони здоров'я, намагався потрапити Микола Стуженко, котрий нині через суд поновлюється на цій же посаді і запевняє, що не може байдуже дивитися, як знищить медицину Сміли. Та його спроба, як власне і наша, виявилася безуспішною. Доброго дня. Ви приймете на прийом, як звернення про громадян? Я можу записатися, зареєструватися у ваш журнал? Дивіться, ця людина заходить... Так ви маска є, дистанцію тримає. Це общому громадського порядку на сьогоднішній день, на сьогоднішнє приміщення, це не ваше. Я до вас хочу зайти записатися на прийом, є питання. Ви дозволяєте мені чи? Маска є захисна. Я тримаю певну дистанцію. Так що, ви даєте мені право зареєструватися відповідно до звернення, чи не даєте право? Даєте право чи не даєте? Прийняти ви можете як громадянин на мене чи не можете? Зараз прийму. Тобто ви відмовляєтесь, так? Зараз приймуть вас. То зареєструйте, будь ласка, мене. Вас зараз приймуть. Зареєструйте, будь ласка, мене. Зараз приймуть. Які ваші дії подальші? Визнана поліція. А визнана поліція для того, у зв'язку з тим, що... Ви саботуєте державне підприємство. Перепалка двох керівників продовжилася вже в коридорі. При цьому, схоже, вони не дуже переймалися тим, що журналісти мимоволі стали свідками цього неприємного інциденту. Володимир Олександрович, вийдіть, будь ласка, я вас просю, ви вже порушили. Ви можете мені хвилину приділити уваги? Я вас просю, вийдіть, будь ласка, і ще як вам говорити, я вас просю. Олег Володимирович. Будь Олег ласка, як керівник цього закладу, я вас просив, вийдіть і соблюдайте всі... Я не можу зараз вийти. Я запрошую як на особистість на прийому громадянина. Я маю повне право. Ви маєте це право. Повне право до тебе перебувати даним цього приміщення. Це не ваша особиста власність. Це не моя особиста власність. І ви не маєте права забороняти мені будь-яку особу, тим паче перешкоджати. А те, що як ви прийшли, без маски. Я вас продемонстрував, що в мене маска є, і я тримаю соціальну дистанцію. Сто раз буду повторяти, щоб ви наділи маску. Шановні чоловіки, можна слово жінці? Я почула ваші обидві сторони. Олег Володимирович, я зараз стою в масці. Я показала вам посвідчення, що я не просто з вулиці прийшла. Я попрошу вас вийти, якщо ви не хочете в приміщенні. Біля приміщення. Ми можемо з вами поспілкуватися? Добре. О, окей.
Олег Лавін таки вимушено вже на дворі та все ж відповів на запитання журналістів. Його інтерв'ю ми подаємо окремо прямою мовою. Тим часом для з'ясування усіх обставин конфлікту прибули представники поліції. Добрий день, це я видала. Я временно виконуючи обов'язки. Прошу до мене в кабінет. Все, я вам все покажу. Зайшов у відділ охорони здоров'я орієнтовно десь на початку 12-ї години, бо у зв'язку з тим, що я знаю, є прийом громадян у керівника відповідно до його графіка, щоденно від 11 до 12 години. Тобто прийшов з добрими намірами, тому що є дійсно проблематичні питання, а особливо на сьогоднішній день у нас катастрофічна ситуація по міській лікарні, де фактично повністю на столичне відділення реанімаційне, три лікаря є захворіли. Тобто переважна більшість лікарів є захворівши, є проблематика стосовно праці нашої лікарні. Також є випадки по первинним лікарям, сімейним лікарям. І є проблема стосовно нас на сьогоднішній день, це по медико-санітарної частини колишньої, а саме в той частині, що вже місяць знову приміщення не охороняються. Тобто дії стосовно охорони зовсім ніяких нема, то було, хотілося запропонувати просто керівнику, як правильно діяти та почути його, які були заходи стосовно прийняті по лікарні в першу чергу, по поліклініці, там де є медичні бригади виїжджають, бо я знаю, у них великі проблеми і теж з кадрами, та по медико-санітарної частини. Дійсно, зайшов в приміщення, маска у мене була в руці, я тримав соціальну дистанцію, сидів поки чекав керівника. Керівник прийшов, агресивно на мене відреагував, спитавши, є і відео, доказ, де я зізняв, прийшов, спитавши, чи можна записатися, чи ви мене приймете, бо до відео, яке я записав, він чітко мені говорив, що ви тут робите, що він не хоче там розмовляти. Хоча агресії з мого боку жодної не було, довелось мені також зняти, підняти телефон і також зняти відео, як дана людина проводить. Дана людина відругала в тим, що викликала поліцію, ця ж приїхала поліція, не знаю, що вони будуть опитувати. У нього позиція, що, мабуть, це приміщення його власність. Також свідками є, що він будь-кому забороняє, силаючись на COVID-19, абстрактне для нього це розуміння COVID-19. Він не розуміє, що таке рівність зеленої, жовтої, помаранчевої та червоної їх обмежень. Задавши питання, пояснити, на якому підставі не маю права знаходитися приміщень, людина не може адекватно пояснити. Зараз чекаємо всю поліцію, дочекаємося, мені цікаво, які будуть пояснення.